Вівторок, 23 липня, підсумовуємо добу у програмі «Очі» на Першому Західному. Мене звуть Ніна Сукач. Добрий вечір. Парламентарі вкотре продовжили воєнний стан та мобілізацію до 9 листопада. Але під час засідання не змогли розглянути законопроєкт про заборону в Україні російської церкви. На ставці Верховного головнокомандувача обговорювали можливість бити за лінію фронту, а в небі над Донеччиною наші бійці збили ще один ворожий літак. Ті, хто вчасно оновили свої військово-облікові дані в застосунку «Резерв Плюс», побачать зелену галочку, а Кабмін затвердив дати початку і закінчення навчального року. Він офіційно стартує 2 вересня і триватиме до 30 червня 2025-го. В освітньому регламенті останнє слово саме за урядовцями. Дозволити громадам вирішувати самим – таке звернення сьогодні на сесії скерували до Кабміну львівські депутати. Адже, нагадаю, посадити школярів за парти у місті хочуть 19 серпня. Більше про події доби, що минає, класично в огляді. Цієї ночі захисники неба збили 7 із 8 шахедів, які атакували Сумщину. А ракета Х-59 не досягла цілі, звітують повітряні сили. У Марганці, це Дніпропетровщина, окупанти скерували безпілотник на будинок сімейного типу, де мешкали 12 вихованців. 3 підлітків поранені, їх шпиталізували. 29 бомб лише за добу скинули росіяни на Донеччину, поранені 1,5 мешканців. Під потужними обстрілами екіпаж поліції «Білих Янголів» вивозить людей із Турецька. Попри щоденні ризики, у місті досі залишаються майже 5 000 осіб. Прямо під стелею Турецьк якимось дивом помітили 2 чоловіків, які незрозуміло чого чекали. Зараз їх дуже швидко евакуюємо. Носіїв смертоносних бомб у ворога поменшало. Нині на Донеччині наші бійці знищили ще один російський Су-25, який в парі з іншим штурмовиком намагались обстрілювати позиції сил оборони. Московська церква вбиває. З такими плакатами нині дехто з нардепів блокував трибуну Верховної Ради. Вони вимагали розглянути законопроєкт про заборону релігійних організацій, афілійованих з РПЦ. Втім, його так і не внесли до порядку денного. У засіданні оголосили перерву. Міністр закордонних справ Дмитро Кулеба прибув до Китаю. Про це він розповів у своїх соцмережах. Це перша поїздка очільника відомства до Піднебесної з початку повномасштабної війни і перший повноцінний двосторонній візит з 2012 року. Кулеба анонсував детальні перемовини щодо миру в Україні. Будемо говорити, будемо шукати точки дотику. Нам потрібно уникнути конкуренції мирних планів. Нам потрібно рухатися до справедливого і сталого миру, і Китай може відіграти в цьому важливу роль. А наостанок – чергова приємність від «Укрпошти». Вийшли марки, присвячені роботі цивільних та бойових медиків «Янголи війни». Випуск благодійний, тобто 5 гривень з продажу кожної марки пожертвують українським шпиталям. І ще 256 бойових пташок зі Львова летять на передову. Такі потрібні дрони передали воїнам 45-ї окремої артилерійської бригади ЗСУ. Їх військові отримали в межах програми «Безпечна Львівщина». Бойові пташки складають в коробки та вантажать в машину. Вже невдовзі вони даватимуть вогню нашим ворогам на Харківському, Луганському та Донецькому напрямках. В даний момент ми дякуємо ще раз за те, що надали на сьогоднішній день таку допомогу в кількості 200 FPV-дронів та 56 ударних дронів DARS-30. Це, безумовно, нам допоможе ще більше і якісніше вражати нашого запеклого противника. Передали FPV-шки та дрони DARS-30. Це великі сірі пташки, що віддалено нагадують літак. Особливі тим, що виконують функцію і розвідувальних, і ударних дронів. Всі бойові пташки обійшли з бюджету області у 5 мільйонів гривень. Ця наша співпраця, вона не вперше. Ми минулого року теж активно співпрацювали з вказаним військовим підрозділом. Зокрема, минулого року виділяли близько 11 мільйонів гривень. Додам, що за 2024 рік Львівщина виділила на потреби Збройних сил України понад 753 мільйони гривень. На
сніданок опіки. Сьогодні вранці в одній з багатоповерхівок Львова на вулиці Науковій жінка хотіла розігріти їжу на туристичному пальнику. Він вибухнув в момент, коли на ньому готували. Ймовірно, жінка використовувала туристичне спорядження, бо не було світла. ДСНСників повідомили про вибух на 5-му поверсі багатоповерхівки сьогодні приблизно о 5-й ранку. Подія трапилася під час того, коли жінка, власниця квартири, розігрівала їжу на газовому туристичному пальнику. Після надання домедичної допомоги жінка від госпіталізації відмовилась. Наслідки вибуху – опіки на руках, обличчі та пошкоджене майно. Рятувальники нагадують, як не стати жертвою такого зручного у часи вимкнень світла туристичного пальника. Не використовуйте балон біля легкозаймистих предметів. Не зберігайте його на балконі. Стежте за тим, аби не порушувалась герметичність балону. Не використовуйте пальник у приміщенні, лише на дворі. Не ставте надто великий посуд на пальник, він може перегрітись, а внаслідок цього вибухне і балон. Інвалідність – це не привід, аби відмовитися від курсів водіння та бажання самостійно керувати транспортним засобом. Зокрема, це підтверджують учні автошколи для осіб з інвалідністю, що діє у селі Зимна Вода на Львівщині. Сьогодні такі водійські посвідчення отримали аж троє її випускників. У Рустема Мусаєва та Юрія Бугая ДЦП Назар Борсук отримав травму на виробництві, в результаті якої втратив ліву руку. Однак через це жоден із чоловіків не відмовився від наміру сісти за кермо. Сьогодні вони склали практичний іспит із водіння. Автомобіль Hyundai i30, призначений для екзаменування, таки привертає увагу. Він дозволяє скласти практичний іспит, щоб отримати категорію Б громадянам, які мають різні вади. Відсутність кінцівок чи проблеми з опорно-руховим апаратом. Ціна такого транспортного засобу – 800 тисяч гривень, плюс вартість усього встановленого обладнання – 10 тисяч євро. Цей автомобіль обладнано засобами ручного керування, педалю гальм та акселератора під праву руку та під ліву руку. Також в нього є додатковий пристрій, такий джойстик, який встановлюється на кермо та дозволяє громадянину керувати як самим кермом, так і всіма елементами світлової індикації, двірниками та клаксоном автомобіля. Необхідно для того, для тих громадян, які, скажімо, втратили кінцівку і не можуть керувати одним з елементів управління автомобілем. Також є додатково пристрій, який встановлюється на педалі і дозволяє керувати педаллю акселератора з допомогою лівої ноги. Автомобіль, обладнаний саме такими технічними засобами, дуже зручний та комфортний для Назарія Борсука, який може кермувати лише однією правою рукою. Думаю, нічого складного немає. Так як я їздив на механічній коробці передач, то я думаю, на автоматичній коробці воно буде ще легше. Зручність кермування таким транспортним засобом відзначає і Юрій Бугай. Радіє можливості отримати водійські права, адже це значно полегшить його пересування містом. Автомобіль потрібний, оскільки не все у нас облаштовано настільки добре, щоб можна було дістатися до певної точки самостійно. Для Рустема Мусаєва із ДЦП це також абсолютно новий досвід. Вперше за кермо сів під час навчання. Каже, найважче було приборкати хвилювання. Однак юнаку все вдалося. Відтак, після завершення іспиту, він, як і двоє його колег, почув такі бажані слова інструктора. Мусаєв Рустам Генджеві, 4.12.1993 року народження, іспит склад. Дякую. До речі, у липні проєкту автошколи для осіб з інвалідністю виповнився рік. За цей час посвідчення водія отримали вже понад 30 людей з інвалідністю. Оскільки регіональний сервісний центр охоплює аж три області, то за потреби переобладнаний Hyundai i30 можна передавати у будь-яку із них. І у випадку, коли така потреба буде виникати, ми так само можемо автомобіль на енний період часу відрядити до Львівської, Івано-Франківської чи Закарпатської області. А так стаціонарно він перебуває тут, в сервісному центрі 4649, що знаходиться в селі Зимна Вода. До слова, це перший такий автомобіль категорії Б, однак у майбутньому організатори та ініціатори проєкту планують залучити кошти, придбати і переобладнати ще й авто категорії С1, СТД. Особливо актуальним це може бути для військовослужбовців, які, повернувшись до цивільного життя, захочуть обрати для себе професію водія.
І це останній матеріал у цьому випуску. Дякуємо, що дивитесь і довіряєте. Стежте за оновленнями у наших соцмережах. Повну версію цього випуску дивіться на нашому YouTube-каналі. Все буде Україна і побачимось.